Велосипед замість комп'ютера. Вибір на користь двоколісного зробив хмельницький школяр Вадим Стецюк. Ще два роки тому хлопець зовсім не вмів кататися на велосипеді. За цей час зміг не лише володіти навичками їзди на залізному, а й навчився перемагати. Днями взяв два золота на змаганнях у Львові. Першим спортсмен став у гонці «Омніум» і в командному спринті. Командний спринт я їхав з Вітвіським Володимиром, з Кутюбалом Олександром та я. Я фінішував і команда показала результат 1 минута і 0 секунд. У майбутньому Вадим планує вдосконалювати свою веломайстерність. Мріє взяти участь у престижних змаганнях із велогонок Tour de France. Хлопцю подобається смак перемоги. Дивіться так, ого, як швидко, що він не швидше мене проїхав. Тільки так, потім показав перший, я так. Ще одна хмельничанка, 14-річна Ірина Лазурко, на змаганнях у Львові також виграла два золота. У велоспорті дівчина вже 7-й рік і ставить перед собою найвищу ціль. Я люблю дуже велоспорт, мені це подобається, у мене є ціль, я йду до неї кожен день. Я хочу поїхати на Олімпіаду і виграти її. На змаганнях у Львові наші спортсмени, а таких було 16, найкраще проявили себе в командному спринті. Підготували чемпіонів Віталій і Вікторія Кондрути. Вони вибрали по молодшим дівчатам, у нас була перша Кондрут Віолетта, по молодшим мальчикам Вітвіцький Вова їхав в заїзді місті з Стецюком Вадимом і з Кацюбалом Олександром. І по старшим дівчатам Калашник Анастасія була перша з Лазуркою Іриною. Загалом змагання з велотреку не для початківців, тому взяти в них участь можуть далеко не всі. Дітки виступають не всі, не кожен може побороти цей страх, який виїжджає на віраж, тому що віраж слишком високий, і не кожен дитина, який приїжджає, з першого разу заїжджає на велотрек. Якщо дитина помоложе, йому легше. Якщо вже дитина постарше, 15-18 років, то їм вже тяжелее побороти цей страх. У ці дні подоляни готуються до чемпіонату України з велотреку. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.